Так, ну що ж, 10 ряд є. Так, є, щоб нового. Труба подача під верхом 10 ряда виходить. Так, тут я вже її завів, замурував. Дві половинки туди вставив, вирізався, звісно. Так, тут зразу угол донизу пішов. Так. І понятно, що верхнє місце поставив сюди клапан кран Маєвського. Есть для спускання воздуха. І труба пішла дюймова, кусочок різьби приварив аж туди. Ну, десь так, 2,5 метра труби виходить. Так, щоб далі буде йти пайка. Есть, вход-виход есть. Дальше. Вот так получается 10 рядів моєї конструкції. Так. Там підняв, трошки показував. Так. По висоті, наприклад. Я думав вообще, значить, ставити всього повністю 11 рядів кирпича. Ну зараз реально показує все, хорош. То вже лишнє. Наприклад, що виходить, якщо ще один положу рядочок, там плюс раствор, допустим, от пола, скільки там, 74 сантиметри. Плюс там зверху ще буде, значить, плітка, раствор, клей якийсь, ще сантиметр 2. Десь так, ну, 77 сантиметрів буде висота лежанки. Тобто нормально, я думаю, так, сісти можна буде, без драбини. Так, які заморочки? Які заморочки виходять у мене? Тут я перекрию без проблем. Кстати, для перекриття я, мабуть, буду брати такий кирпич. Він внутрі не білий, ШБ шамотний, так вроді на нього кажуть. Тако буду ним перекривати. Що я вибрав іменно його, тому що він реально крепкий такий проти цього білого. Він крепкий сильно. Важчий, товщий, крепший. Тобто реально моща. Я думаю, не провалиться, не проламається з таким кирпичом. Плюс зверху буде сантиметр 2 клей плюс плитка. Так що тут треба, якщо що, кувалдою бити, тоді можна розбити. А так ходити, сідати, лягати, ні. Нічого йому не буде. Отак я буду перекривати його. Щось таке планується. Ну а тут зверху над котлом я думав поначалу сплошну металевий лист положити. Там 4, 5, чугунний, ну всякі варіанти думав. Даже не знаю. Якщо сплошним положу, то тут буде холодно. Кирпич не буде прогріватися ніяк. Надо якийсь такий. Без металу тут абсолютно не обійтись. Не знаю, може якось можна, але тут буде площина лежанка. Так, лежанка буде такою, наче буквою Г, виходить. Навіть зараз воно так показує, що так воно і буде. Я раніше думав, що грубка, ота грубка, щоб буде далі йти до потолка, що вона буде на всю длину
2 метри длиною і аж до потолка. Ну зараз реально я бачу, що ні, так не треба робити. Тому що над котлом строїть аж такого все замуровується зверху буде котел. Так реально робити, я думаю, не можна. Вдруг що, не дай Бог що, треба, щоб котел якось можна було звідси извлекти, витягнути. Тобто тут буде перестінок, допустим, так, пів кирпича пішов. А тут вже піде уголочок грубий. Так. І груба буде длиною. Сейчас скажу. Значить, 2 мінус 60. Метр 40. Метр 40 ширина і висота там скільки. Метра 1,5. Я думаю, це достатньо буде. Так воно показує реально. Так, значить перекриття. Перекриття, мабуть, буде якісь пластиночки ставити. 4, 6, 5. Щоб тепло від котла якось таки поступало до кирпича. Ну, по-любому, мабуть, буде тут холодніше місце. Ну, побачу, не знаю. Побачу. Може тепло якось буде отсюда передаватися. Тут же гази будуть. Передаватися будуть цьому кирпичу. Це ж все буде прогріватися по-любому. А цей вже передасть сюди. Не знаю, буде видно. Ну, перегріватися і розпирати його, думаю, я тут не повинен. Я думаю, не должно. Як обично на топках. На обичних топках. Так, далі. Тут що виходить? Я вже показував, клиночка вставив, так, перейшов в цей момент і зверху приложив, щоб цей кирпич держався, приложив цілим. Тут так само приложив його. Так, єсть. Ще момент. Оці кріплення, де я такі крючечки зробив, так, і зачепився за отверстие. Раз, 2, 3, 4. Я їх взяв і полуавтоматом легенько прихватив. Ну так, нормально, в принципі. То, що там на фігні держиться. Ну, думаю, для надежности есть, сделал. Так. Ну и полуавтомат уже вынес. Уже він тут не нужен. Дальше 11 ряд. Перекриття. Так, а тут значить, буде, мабуть, перекриття. Хто знає як. Можна буде в воздусі висіти. Треба на щось його сперти. Метал не хочу. Можливо, тут поставлю 2 таких кирпича. Навіть 2,5. Один і другий. Не знаю, вроді би так буде. Якраз на нього стане і половинка тут упреться, і друга частина зіпреться.